Привіт! Хочу показати своє замовлення, яке я зробила в магазині Мелоопт. Прийшло упаковане в такій коробці, попередньо я її відкрила. Тепер подивимося, що там всередині. Так, зверху у нас прайс з переліком товару і з цінами, які є в даному заказі. Замовлення невеличке, на суму 372 гривні 92 копійки. Так, що тут у нас є? Так, це у нас є конопляне масло. Так, країна-виробник Німеччина, 50 мл його. Так, це є пластикова тара. Це темного пластику з піпеткою. Ну, такий, на 30 мл. Так, це є гідролізат протеїнів Шовку, 50 мл його, країна-виробник Німеччина, дійсний до 20-го року, в темному пластику прилитий. Так, а це в нас є бабасу масло, його є тут 50 грам, замовила 2, тому що 50 дуже мало. Кожне запаковано ще в зіп-пакет, щоб не протекло. Молодці. Так, це масло. У нас країна виробник Німеччина і дійсне до 19-го року. Так. І останнє. Це в нас є ПАВ. Кокаїл і ізотіонат натрію. Його є тут 1 кг. От, упакований в зіп-пакет і плюс ще додатково такий пакет. Ось таке замовлення я зробила в магазині Мелоопт. Прийшло воно дуже швидко. Дякую.